водичка нашої Остьорки річки. Олександр Михайлович щиросердно вболіває за рідний край, але коли бачить померлих бобрів і дохлу рибу Острі, серце розривається. Ну а як інакше, коли в річці каламутна та смердюча вода, коли риба отруєна, а купатися зась. Для мене це Чорнобиль. Оце як річковий Чорнобиль. Я не знаю, коли це воно встановиться, тому що і раки ж попропадали, і це ж воно все. Маленькі щупелята плавають, теж ж здихаються ж. Ну, щук дуже багато. Рибалка бідкається, каже, риби в Острі завжди було надзвичайно багато. Перебалити та відпочити сюди приїжджають як зі столиці, так і місцеві. Студенти тутешнього технікуму власноруч зону відпочинку облаштували. Однак тепер усе марно. Зробили і клумби, і столик, і бесідка така. І студенти, і викладачі, і місцеві жителі сюди приходили, купалися, відпочивали. Ситуація змінилася надзвичайно. Річка забруднена. Ми ось бачимо, вода темна, риба плаває по поверхні. Словом, для нас це така травма, для всіх і викладачів, і студентів. Жителі Козелецького району б'ють на сполох. У забрудненій річці Остер дохне риба. Вода схожа на мазут, а навколо страшенний сморід. Вода з кожним днем дедалі каламутніша. З'явилася незрозуміла токсична піна, а дно річки і узбережжя устелено риб'ячими трупами. Користувачі соцмереж відреагували миттєво. Інтернет-спільнота обурена. Пише, як зараз ситуація. Козельчани виклали відео. Другий день риба масово гине. Є журналісти, які зацікавлені, але їм потрібна картинка. Хто знає, як зараз на річці? Може, хтось бачив ситуацію в Козельці? Андрій Ісаєнко пише. Люди, это злокачественная опухоль планеты Земля. Сегодня увидел страшную картину последствия выброса отходов лакокрасочного завода в реку Остер. Черная вонючая вода, дохлая рыба и самое страшное, очень много живых мальков, которые рыбой могут и не стать. Потом рядом в пруду выловил кем-то забытый садок, а в нем, внимание, три дохлые черепахи. У перші ж дні екокатастрофи писали скарги та офіційні звернення. Місцевий активіст Анатолій Гуц навіть заяву написав до місцевої поліції. Реакції від правоохоронців чекає і досі. Ну а тим часом малеча бідкається. Не лише купатися чи ловити рибу, але й стояти поруч із забрудненою та смердючою водою просто неможливо. Я купаюсь тут саме з маличку. І я не знаю, що тут сталося, але тепер нема де купатись і... Ми не знаємо, що робити. Анатолій Гуд – звичайний хлопець, який вболіває за долю рідного краю. Мало не перший почав бити на сполохи, щодня, прокидаючись ще на світанку, об'їжджає Остер і фіксує її катастрофічний стан. Каже, якщо цього не робити, то й проблему замовчуватимуть. Так, я один із перших запостив інформацію, вона зараз розповсюджується через соціальні мережі. Завдяки цьому, власне, ми звернули увагу на проблему, яка у нас виникла влади. Ви зараз самі бачите, якого вона у нас кольору. Плаває дохла риба, річка по кольору напоминає, я навіть не знаю, як сказати, ну це, не знаю, нафтопродукти які, чи як, в нас дійсно, що річки немає, і ви відчуваєте запах. І вже підприємливі горе-рибалки почали ловити напівдохлу рибу, звісно, не для себе, а на продаж, тож місцеві активісти радять поки що не купувати свіжої риби. Вилов і злочинну реалізацію напівживої отруйної риби підтверджують і місцеві активісти. Сумлінні рибалки не розуміють і засуджують своїх односельчан. Навіть цю рибу, яка дохла, ловили, виловлювали і цими подсаками, і навіть десь на продаж. Ну це ж, звісно, таке, це ж ну, від людей залежить, у нас же люди різні. Ну. Місцеві бідкаються, якщо і надалі не збурювати суспільство та не залучати до проблем ЗМІ, місцева влада зробить усе, аби зам'яти проблему, а винуватці лиха залишаться непокараними.